цієї миті 9-річний Михайлик Палій із Прикарпаття чекав довгих 1,5 роки. Мріяв стати на протез і зробити свій перший новий крок на штучній нозі. Свою хлопчик втратив у боротьбі з остеосаркомою – найагресивнішою формою раку кісток серед дітей. І могло так день-два поболіти, він трошки похрамав, і могло місяць-півтора нічого не бути, потім могло знову так. Аж у червні ми виявили, що в нього є пухлина в кістці. Це був 22-й рік, Михайликові тоді було 7. Спершу в боротьбу за життя дитини вступили онкологи Івано-Франківської обласної лікарні. Потім підхопили колеги з дитячої лікарні Святого Миколая, першого медоб'єднання Львова. Остеосаркома належить до найагресивніших видів раку кісток у дітей. Тобто це є злоякісне захворювання, яке вражає дітей від 5 приблизно до 18 років. Характеризується дуже агресивним бурхливим ростом, частим метастазуванням. В його випадку, як так часто буває у дітей, пухлина остеосаркома вражає саме таку важливу структуру. Це стегнова кістка. На цих кадрах Михайлику вже 8. Він готується до операції. Батьки як можуть відволікають сина. Хлопчик уже знає, що рак остаточно зіпсував йому кістку і ніжку вже не врятувати. Вони там трохи кістки достали, ну наполовину. Наполовину здорова, а наполовину ні. Я був подивився. Там, де пухлина, то була чорна кістка. Аби врятувати дитині життя, лікарі мусять ампутувати його ліву ніжку. Там кістка уражена тотально пухлиною, тому, на жаль, враховуючи те, що на хіміотерапії він не дав дуже доброї відповіді, нам залишається єдине для того, щоб спробувати врятувати життя, нам треба видалити уражену кінцівку і потім запротезувати цього хлопчика, щоб він мав хорошу якість життя. Дитина переживав, що буде так. Операція триває 4 години, а вже через кілька днів хлопчик з підтримкою фізичного терапевта робить перші кроки на милицях. Вони даються важко. Молодець. А потому ще багато місяців Михайлика будуть мучити болі в ніжці, якої вже немає. Було дуже боляче. Навіть коли ми ходили, в його могли зловити фантомні болі. Треба було його просто положити, заспокоїти, щоб йому пройшло, і він тоді йшов далі. Але в нього були дуже, дуже такі сильно виражені фантомні болі протягом півроку. Далі продовження хіміотерапії. А як тільки лікарі дозволяють Михайлику хоч на трішки поїхати додому, він одразу намагається навчитися їздити на велосипеді. Я з мамою дивився відео, і там попалася дівчинка, що без ноги і їхала на ровері. Я мамі сказав, коли приїдемо додому, можна я на ровері попробую? Я спочатку на меншому попробував, в мене вийшло. Потім на більшому, і я вже так їздив. Їздить на ровері, стрибає на батуті. Михайлик власним прикладом доводить, що немає нічого неможливого. І коли повертається до лікарні Святого Миколая вже на протезування і реабілітацію, то береться навчитися ще й плавати. Перший раз я тут був в басейні. Ну, він трохи великий, що деколи дихання не стає, щоб проплисти його. Вода чиста, теплий. А ось і довгоочікувана мить. Михайлик отримує свій перший протез. Не тисне поки що, не знаю. Добре. Червоний мій любимий. У мене вже руки вільні будуть. Нога менше буде змучуватися. І руки не будуть змучуватися. Михайлик дуже старається, тренується так віддано і наполегливо, що викликає щире захоплення у свого фізичного терапевта та інших спеціалістів лікарні. У нього немає страху, просто до падіння. І через це ми за 2 тижні досягнули максимального результату, то, що я планував робити 4 тижні. Пробуй пустити одну руку. Що він каже, що ти робити, що як треба. І в мене це так роблю, в мене виходить все. Вирівнюй праву ногу. Один психолог до мене підійшов і спитав, скільки я ходжу на протезі. Я сказав, що я 3-й день. І вона в шоці була, що я файно так йду. Я з Максимом все швидко роблю.
Нині українські діти втрачають кінцівки не лише через хвороби та нещасні випадки, а й через війну. Їм усім Михайлик хоче сказати, що він зміг, а значить, зможуть і вони. Успіхів. Я спочатку теж хвилювався. Наступне завдання, яке ставить перед Михайликом фізичний терапевт, це потрохи відмовлятися від милиць. Хлопець і сам про це мріє. Ірина Заславець, Вікторія Капустинська та Максим Мусіян. Програма «Вікна», СТБ, «Марафон», «Єдині новини».